Вітаю, шановні колеги. В ці серпневі дні 2023 року, перед початком нового навчального року, постає дуже важливе питання забезпечення наукового, психологічного, методичного діяльності нашої школи в складних умовах сьогодення. І одним із важливих аспектів даної задачі є розвиток соціальної компетентності всіх учасників освітнього процесу і насамперед учителя нової української школи, який виступає зразком встановлення успішних соціальних стосунків, взаємодії, як важливої психологічної складової якості нашої освіти. І якраз мені хотілося б представити складові та психологічні механізми розвитку соціальної компетентності вчителя НУШ, які можуть бути покладені в основу вирішення даного завдання. Слід зазначити, що, на жаль, реалізація освітнього процесу в умовах сьогодення є доволі непростим. Як свідчить інтерактивна мапа, створена Міністерством освіти і науки України, понад 3000 закладів, а вже там і набагато більше, зазнали пошкоджень, із них 6-та частина зруйнована практично нанівець. Значна частина здобувачів освіти виїхали за кордон. А той екстремальний стрес, який триває протягом початку широкомасштабної війни, він доволі сильно позначається на психічному стані учасників освітнього процесу. За результатами як наших досліджень, представлених на слайді, так і наших колег, понад 80% здобувачів освіти відзначають, що їм складно зосередитись саме на навчанні, концентруватись на заняттях, а третина переживає недоречність навчання, для чого провини вцілілого, особливо в тих районах України, які підлягають безпосереднім бомбардуванням, прифронтова зона. І з висловів досліджуваних здобувачів освіти, такі, які наведені на слайді, найбільш характерні, можна зробити висновок, що мотиваційний момент для значної частини з них навчання є доволі складним. Але оптимістично є те, що близько 90% учасників опитування вважають, що вчитися потрібно і зараз, попри всі проблеми воєнного стану. І хотілося б привернути нашу увагу на ті акценти мети навчання під час війни, які, в принципі, вже виробились і встановились, і на них дуже важливо звертати увагу. Йдеться про поєднання процесу опанування ключових компетентностей з психологічною підтримкою, належним спілкуванням, чому, до речі, соціальна компетентність набуває особливого значення, збереження психічного здоров'я здобувачів освіти і інших учасників освітнього процесу через повернення до рутини в такому позитивному сенсі, відновлення режиму роботи, встановлення нових правил, конструктивних взаємодій і так далі. Ну і, безперечно, це створення атмосфери довіри і психологічної безпеки як основу успішного навчання в кризових умовах. Така мета, безумовно, сприятиме і психологічному здоров'ю, не лише психічному, учасників освітнього процесу, що є надзвичайно важливим. Якщо перейти безпосередньо до соціальної компетентності, то хотіла для того, щоб визначити її зміст, уявляється придатним і таким, що підходить для розвитку даного поняття, підхід пана Олександра Ткаченка про соціальну психіці конкретного індивіда, який відзначає, що це соціальне проявляється через систему соціальних цінностей, що визначає інтенціональність поведінки суб'єкта, через систему соціального пізнавального досвіду, як ми пізнаємо світ,
довкілля і систему соціального практичного досвіду, як ми все це втілюємо в процесі практичної взаємодії з іншими людьми і з довкіллям. Відповідно, коли ми говоримо про розвиток соціальної компетентності, то ми виділяємо когнітивно-афективну сферу, насамперед особистості, що ґрунтується на розвитку як концепції, формуванні позитивного глобального самоставлення, сприйняття соціальної ситуації як простору вільного просування. І оце вільне пересування зараз в умовах воєнного стану, коли ми, в принципі, не вільні часто в своїх діях, в силу того, що ми мусимо зберегти своє буквально фізичне здоров'я. Разом тим, простір вільного пересування тут розуміється як такий, де кожна людина має право на свою думку і підтримує такі права в інших людей. Ну, звісно, тут не йдеться про думки агресорів, які розв'язали цю війну. Вони не придатні, оскільки вони знецінюють людину як таку і намагаються втілити якісь принципи, які є абсолютно непридатними для нас. А друга сфера розвитку – це, безперечно, когнітивно-регулятивна, такий практичний досвід з огляду на підхід Ткаченка. Характеризує зовнішній бік розвитку соціальної компетентності, ґрунтується на самодостатності, зрілості особистості, інтернальному локусу контролю, коли людина розуміє, що вона є причиною своїх дій. Забезпечує асертивну поведінку. Дуже важливий момент. Я нагадую, що загалом в контексті асертивної поведінки є 3 види поведінки. Це агресивна, пасивна поведінка, поведінка жертви, і асертивна поведінка, коли людина довіряє собі, поважає себе, свої позиції, і, як ми вже згадували вище, поважає права інших людей. Дуже важливо є також автентичність самопрезентації, коли людина з одного боку зважає і враховує почуття і думки інших людей, а з іншого представляє себе такою, якою вона є, може відкритися, може розкритися, бути щирою в спілкуванні і так далі. І, як наслідок, здатність установити конструктивні стосунки з оточуючими. І остання сфера за тут порядком встановлена, але не за значущістю. Навпаки, вона якби така визначальна, ціннісно-смислова сфера. Дуже важливо, якими цінностями ми керуємось, коли взаємодіємо з світом. І тут не можу не згадати концепцію людиноцентризму, яку поширює, втілює наші науковці на чолі з президентом Національної академії педагогічних наук України Василем Григоровичем Кременем. І вона дуже суголосна із нашою Конституцією також, в статті 3 якої зазначається, що людина – найвища цінність нашого суспільства. От з огляду на це, в кожному закладі освіти має бути така формула, слоган: людина – найвища цінність нашого закладу освіти. Всі, і діти, і педагоги, і допоміжний персонал, батьки, всі разом. Такий підхід передбачає свідомий вибір певної лінії поведінки, формування і розвиток соціальної відповідальності за наслідки власного вибору під час взаємодії з іншими людьми. Не нашкодь, підтримуй цінність кожного. Довіряй собі, довіряй іншим людям, підтримуй їх. Дуже такі важливі моменти. Ну і, власне, такий невеличкий момент, як реально можна визначити, чи володіємо ми вміннями соціально компетентної людини. Такі відповіді на питання. Чи вмієте ви привітатись так, щоб вам усміхнулися у відповідь? Чи вмієте ви перервати тривалу розмову, щоб співрозмовник на вас не образився? Чи вмієте ви жартом розрядити обстановку, остудити пристрасті, що закипіли? Чи вмієте ви так відмовити людині, яка звернулась до вас з несвоєчасним чи нетактовним проханням, щоб не перервати з нею стосунки,
Чи можете не відповідати грубістю, якщо з вами грубі, що дуже непросто, чи спроможні ви спокійно відповісти грубіяну? І чи зможете ви так попрощатись, щоб вас захотіли люди побачити знову? Сподіваюсь, що на ці питання ви відповіли так. Якщо ж на якісь питання відповідь була ні чи не знаю, ну що ж, це значить для нас ресурс, на чому потрібно зосередити свої зусилля, щоб, зокрема, підняти рівень соціальної компетентності, як рухатись в цей бік. Ну, якщо ми говоримо про психологічні механізми ефективної соціальної взаємодії, то тут дуже важливо врахувати, що їх є декілька. І, власне, одним із таких основних є механізм ідентифікації. Здатність співрозмовника стати на місце партнера спілкування, щоб зрозуміти його думки. Дуже важливий момент, тому що так соціально-психологічно так сталося, що коли ми ведемо про щось розмову, нас підсвідомо буяє думка, що наш і співрозмовник думає так, як ми, і розуміє це так, як ми, і бачить події так, як ми, а це може бути зовсім по-іншому. І коли ми впроваджуємо якісь ідеї, нам дуже важливо знати, а що ж про це думає наш співрозмовник, з тим, щоб ми могли якось узгодити свої дії, бо він може мати і має на це абсолютне право зовсім іншу думку, не таку, як ми. І хочемо ми того чи ні, то знову ж таки підсвідомо спрацьовує, коли ми дивимося в один бік, тобто маємо подібні думки, в нас виникає симпатія і більша ефективна взаємодія. Якщо ж протилежні думки, дуже часто може виникнути непорозуміння. На що слід зважати, бо ще раз, людина абсолютно має право на свої думки. І узгодити їх або просто прийняти її думку як таку, відрізняється від нашої, але щось можна врахувати, щоб об'єднати нас в ефективній соціальній взаємодії. Це дуже буде добре. Не намагатись переконати співрозмовника, що він думає неправильно, а от наша думка найправильніша. Якщо думка, звісно, партнера не загрожує його фізичному, психічному здоров'ю і життю інших людей. Дуже важливим механізмом є також емпатія. Якщо ідентифікація стосується безпосередньо нашої такої когнітивної сфери, наших думок, то емпатія стосується почуттєвої сфери, наскільки ми розуміємо почуття та переживання співрозмовника. От я пригадую, як приклад навести, коли ми дивились за змаганнями, було таке журі, і ми дивилися за змаганнями вчителів, і, на жаль, серед членів журі попалась, поки що на той момент людина, яка не мала розвинутого почуття емпатії, і ми дивимося на одного учасника конкурсу, вона настільки розхвилювалася, що вже не може і слова сказати, так хвилюється, це видно. А цей член журі, що, на жаль, не мав такої розвинутої емпатії, зауважує: ви дивіться, яка вона байдужа, навіть не поворухне нічим, їй тут все рівно. Тобто дуже важливо розвивати емпатію, розуміти, бачити переживання. Цьому дозволить глибше в це проникнути, дозволить знання механізмів невербального мовлення, наша здатність розуміти, використовувати для повідомлень жести, міміку, пантоміміку. Дуже важливі моменти, наприклад, підсвідомо людина сприймається як відкрита для спілкування, якщо вона посміхається, дивиться на нас, не просто так в очі, а так десь у районі переносиці нашої, руки відкриті і так далі. Дуже такі важливі речі слід використовувати. Тому що, може, людина погано почувається або замерзла, вона себе охоплює руками і супиться не тому, що ми не подобаємось їй, а з своїх внутрішнього стану.
На жаль, підсвідомо часто люди приписують це, що саме до мене так дивиться не дуже добре. Тому, знаючи, які сигнали впливають на позитивно на спілкування, а які можуть свідчити про негатив, це використовувати і розвивати. Також механізм, який сприяє ефективній соціальній взаємодії, дуже важливий – це атракція. Особливо це здатність наша розуміти іншу людину, будувати з нею взаємодію, яка ґрунтується на виникненні до неї позитивних почуттів. Добре, якщо до людини ми так позитивно ставимось, ми її зустріли, ми посміхаємось, починаємо взаємодіяти, але ж життя складається так, і ділове, зокрема, спілкування, що ми можемо спілкуватися з людьми, які нам не завжди, власне, можуть так вже і подобатись. І підсвідомо ми можемо показувати через міміку, пантоміміку, словесно і так далі. Оце наше ставлення, яке дуже негативно впливає на ефективну соціальну взаємодію, на ділове спілкування. Тому дуже важливо побачити і знати в людині, що в ній є позитивного, а це точно є абсолютно в кожній людині. І знову ж таки не йдеться про, не буду вже згадувати далі, про агресорів різного роду і тому подібних людей, асоціальних, аморальних і так далі. Йдеться про освітян, в кожній абсолютно можна знайти позитивні моменти. І от спиратись саме на них, намагаючись відкидати те, що нам не подобається. Така людина, ми її не можемо переробити, особливо доросла людина, якщо вона сама цього не побажає, тому ми це приймаємо, концентруючись на тому, що подобається в людині. Починаючи від зовнішності і закінчуючи, якимись її рисами, про які ми знаємо. І зосереджуючись на них, ми будуємо більш ефективне спілкування. І, безперечно, для того, щоб всі ці механізми діяли, такий потужний центральний механізм рефлексії, який в соціальному контексті говорить про те, наскільки ми можемо осмислити те, як ми сприймаємось і розуміємось партнером по спілкуванню, чи наскільки конструктивно є наша соціальна взаємодія. Всі ці механізми в сукупності, їх урахування є і механізмом, але є основою розвитку соціальної компетентності. Використовуючи ці механізми, ми можемо розвивати і свої соціальні уміння взаємодії. Безперечно, в умовах війни сприяння розвитку соціальної компетентності персоналу освітніх організацій набуває певних особливостей, специфіки. Тут насамперед йдеться про таке психологічно безпечне освітнє середовище, яке дозволяє нам створити передумови розвитку соціальної компетентності. Йдеться насамперед обмеження можливості, звісно, негативного впливу зовнішнього середовища на себе і на працівниках, безперечно, водночас із першочерговою фіксацією психічного, емоційного стану людини, свого і інших учасників освітнього процесу. Тут спрацьовує такий момент, коли ми переключаємось, скажімо, з такої ситуації. Боже, який жах, що трапилось на те. А чому це трапилось? Що з цим можна зробити? Яким чином? Таке переключення на пізнавальні моменти, воно знижує негативний вплив зовнішнього середовища. Але ясно, що має бути поєднання з фасилітативною емоційною підтримкою один одного за принципом Монтессорі. Допоможи мені це зробити самому, підтримати людину, віру в неї, що вона це зможе. Дуже важливо, коли в закладі освіти йдеться про регулярну комунікацію педагогічних працівників, залучення до обговорення генерації загальних рішень, поточних і стратегічних планів, пріоритетів розвитку для закладу освіти зараз і після перемоги, обов'язково в умовах відновлення нашої країни. Дуже важливо постійно мотивувати нас, самомотивувати, мотивувати інших людей до професійної діяльності,
на основі підтвердження основних цілей і сенсів професійної освітньої діяльності, оптимізму попри все і позитивного мислення. З нас завдання сіяти розумне, добре, вічне ніхто не знімав. Освітяни – це люди, які без перебільшення формують майбутнє України, навчаючи, виховуючи, демонструючи відповідні зразки поведінки. І це така важлива місія, дуже благородна, на засадах людиноцентризму, є надзвичайно важливою. Про це бажано пам'ятати попри всі буденні моменти і виклики, які ми зараз маємо. Очевидно, що має бути організоване спеціальне психологічне навчання, яке дозволяє розвивати соціально-комунікативну компетентність учасників освітнього процесу. Насамперед, за нашими дослідженнями, потребує розвитку комунікативна толерантність і здатність до асертивної поведінки у такі моменти. Я маю на увазі щодо соціально-психологічного навчання, як наслідок створення психологічної безпеки освітнього середовища. Якщо згадати перший пункт, перший абзац даного слайду і навчання, хочу привернути вашу увагу, що зараз дуже багато напрацювань, які стосуються саме психологічної підтримки в цілому, зокрема, нашою кафедрою спільно з партнерами, яким ми дуже дякуємо, Інститут психології імені Костюка, зарубіжні партнери. Проведено 2 серії міжнародних вебінарів, один у 2022 році, інший у 2023 році. Перший Україна-Польща, друга серія – це Україна-Польща-Ізраїль. І 5 вебінарів перший раз, 5 вебінарів другий раз. Вони записані і презентовані на YouTube-каналі нашого університету менеджменту освіти. І стосується особливо остання серія психологічного здоров'я, як себе підтримати в умовах війни. Фахівці представили і, в принципі, має запит, тому що в цілому сумарно не 1 тисяч вже переглянули дані вебінари, і ми вас запрошуємо також, в кого є така необхідність. І, безперечно, розвиток будь-якого компетентності неможливий без моніторингу. Відповідно, має здійснюватись моніторинг розвитку соціальної компетентності. Тут можуть стати в нагоді ті сфери, про які ми раніше говорили. І відповідно, на основі цього моніторингу розробляється комплекс заходів щодо оптимізації такого розвитку, безперечно, спільно з практичними психологами закладу освіти. В цілому те, що мені хотілося би представити на даний момент. Я дякую за увагу. На слайді ви бачите контакти. Я не можу не сказати, тримаємо освітянський стрій, віримо в наші Збройні Сили, народ України, Україну в цілому і рухаємось до перемоги. Так і буде. Дякую за увагу.